Хмельницької міської лікарні пацієнти можуть потрапити трьома шляхами – каретою швидкої допомоги, за направленням лікаря чи через самозвернення. В будь-якому із цих випадків обов'язково отримають допомогу спеціалістів та всіма найнеобхіднішими препаратами заклад забезпечений. Завідувач приймального відділення показує нам палату для надання допомоги при невідкладних станах та протишокову палату. Палати оснащені необхідною медичною апаратурою. Кисневий концентратор, дефібрилятор, приліжковий монітор, мішок амбу для реанімаційних заходів в цій палаті теж, ну, інша апаратура і рядом маніпуляційний кабінет. В маніпуляційному кабінеті медикаменты відповідно до національного переліку. Ці медикаменти, питання стояло, які медикаменти вибирати. Ну, ті медикаменти, у яких оптимальне співвідношення, якість, ефективність. Ті, які продаються по доступним цінам і допомагають хворим. Такі вибирають. Якщо українські ліки чи біоеквівалентні оригінальним, дороговартісним лікам, то навіщо ми будемо витрачати кошти на ліки, які коштують в рази більше і мають таку ж ефективність, як ліки, які в рази дешевше і мають таку ж ефективність фармакологічну, біоеквівалентність оригінальну. Всі медичні препарати для надання допомоги пацієнту у відділенні постійно є в наявності, демонструє Микола Манюшкін. Значить, це ті ліки, які безпосередньо витрачаються на надання невідкладної допомоги. Окрема аптечка при анафілактичному шокі і при інших невідкладних станах. Перелік медикаментів, які знаходяться в цій аптечці, прямо... Да. Может быть, здесь же и для инфузийной терапии стерильные лики, ампульные препараты, шприцы, ну, все вироби медичного призначения. То есть вы забезпечены ліками повністю, так? На відділення повністю невідкладної допомоги забезпечені. Тобто, если хворий поступає навіть не робочий час, ночью, вихідний день, святковий, то мы не посылаем ему его аптеку шукать лики для надания невідкладної допомоги. Все для этого у нас есть. Згідно національного переліку. Це безумовно на всі діагнози. На всі діагнози в нас є. Ну, може, національного переліку, в принципі, засоби. Можна надати невідкладну допомогу при різних невідкладних станах. Він розрахований, ну, на всі невідкладні стани для надання екстреної які медичної чаще допомоги. Невідкладні стани на приймальному відділенні бувають, при яких потрібно надання екстреної медичної допомоги? Це гіпертонічні кризи бувають. На жаль, гострі алкогольні інтоксикації майже щоденна наша реальність. Це гострі порушення ритму серця. Це стани після судомних нападів. Это гострые коронарные синдромы, тобто серцево-судинные напады. Это стан после знепритомления, тепловые, солнечные, пошкодки. В якому випадку людей можуть пропонувати їм купувати ліки самостійно? Коли в локальному протоколі лікування є ці препарати, а немає переліку на національному переліку цих ліків, тоді лікар має повне право рекомендувати форму приобрести ці препарати. А от якщо, до прикладу, це ніч, от підіймемо питання знову ж таки цілодобової аптеки, і ну реально потрібно національному переліку повністю є ліки, які повинні для надання екстреної медичної допомоги. Найнеобхідніші. До того ж, наголошує завідувач відділення, ці ліки надаються безкоштовно всім пацієнтам. Не обов'язково потрібно потрапити сюди по швидкій допомозі. Відходження – це швидка допомога за направленням сімейного лікаря або любого спеціаліста вузького профілю з центру сімейної медицини, чи з поліклініки, чи з медпунктів. І третє джерело надходження – це самозвернення, самоплив. Тобто, любой може звернутися без направлення
Если у него потребуется допомога, может она ему оказана быть здесь, в примально-диагностичном отделении, при необходимости оформляется история хворобы, карта стационарного хворого, и больной транспортуется в отделение анестезиологии интенсивной терапии або любое профильное отделение. Дивіться, от люди наразі нарікають, що сімейні лікарі не надають їм допомогу вночі або в вихідні дні. Вони можуть самозвернутися в ваше приймальне відділення, коли погано почуваються? Відпочивають. Як вони вночі сімейні лікарі? Тобто сюди можуть звернутися? Ну, звичайно, звичайно. Смілянська міська лікарня є ургентною, тобто пацієнти сюди потрапляють у будь-який час доби. Тож лікарі на чергуваннях перебувають різного профілю. 7 днів на тиждень, 24 години, чергують лікарі терапевт, хірург, травматолог, акушер-гінеколог, анестезіолог і невролог. Інші лікарі за необхідністю викликаються і доставляються санітарним транспортом із дому. Цілодобово працює у лікарні і травмпункт. Тут теж нас запевняють, що ніяких переліків ліків і засобів своїм пацієнтам не виписують. Такі рідкісні колись вакцини від сказу теж є в наявності у закладі. Повністю укладка, аптечка до самого невідкладними лікарськими засобами. Повністю все є. Ну, загалом все в нас на горі в старшої медсестри, ми його отримуємо кожного дня. Ну, коли там закінчується, в нас все ведеться по журналу, так що, ну, поки цього достатньо вистачає. Якщо, наприклад, є рана і потрібно її зашити, то це тут, а гіпсувати – це перелом. Це просто дві різні допомоги надаються, розумієте? То те, що потрібно на рану, на обробку рани, на перев'язку, при укусах антирабічна допомога, ось, наприклад, я вам можу, ну, можете подивитися, все повністю у нас забезпечено, то це тут. А якщо гіпс, тобто перелом, то це вже піднімаємо ми пацієнта на каталочки, на ліфту. У травмпункті нікому не відмовляють в наданні допомоги. Не звертають увагу на прописку чи місце проживання пацієнтів, що звертаються. Приймаємо абсолютно всіх, хто потребує і звертається за допомоги. Саме рани, переломи, забої, пошкодження зв'язок і укуси з укусами тварин до нас звертаються. І нікому вже оцих папірців з направленнями на ліки ви не виписуєте? Ні, абсолютно. Все, що необхідно, все є, все видається. Для обробки, для першої допомоги є всі повністю препарати. В наявності є всі ліки, які є в переліку Національної служби здоров'я України. Наприклад, якщо пацієнта не влаштовують ці препарати, які є в цьому переліку, він пише заяву і йому призначаються препарати, ну, на думку лікаря, які йому там необхідні. Тобто або кращої якості, як він вважає, або виробник, якість – це на розсуд пацієнта. Запрацювало вже на повну потужність і дитяче відділення Смілянської міської лікарні. Воно знову знаходиться на звичному місці – на першому поверсі лікувального закладу. На період епідемії COVID, зимовий період, деякий час дитяче відділення було перекваліфіковано під ковідне відділення, але діти приймалися, ургентна допомога надавалася, було виділено місця, койко-місця в гінекологічному відділенні в достатній кількості, діти знаходилися там на лікуванні. Зараз на даний час відділення працює в повному об'ємі, дитяче відділення повністю функціонує так, як потрібно. І скільки наразі у вас пацієнтів? Зараз шестеро, слава Богу, небагато. Діти, як ми знаємо, пороз'їжджалися, хто в санаторії, хто до бабушок, до дідушок. Так що зараз таких великого напливу немає, ну, слава Богу. Нещодавно у соціальних мережах набув розголосу випадок, що у дитини почалось запалення вуха, а батьки не могли знайти ліків для малечі. Причина – вночі аптеки у Смілі не працюють. Вихід, каже медперсонал, звертатись одразу у відділення. Якби вони звернулися до нас, то ми б надали їм належну допомогу. Любий час. Тобто це найкращий шлях наразі для людей – не займатися вночі самолікуванням, а звертатися до лікарів. Ну, розкажіть, будь ласка, яке у вас забезпечення тоді медикаментами, що людям не потрібно панікувати, що не буде працювати аптека? У нас все є з медикаментів, у нас все є на перші невідкладні стани, які б не були.
все в нас є. Потім в нас є достатні кількості всі розчини, достатні кількості антибіотики, вироби медичного призначення, таблетки, все, що потрібно, у нас все є. Значне підвищення якості обслуговування та забезпечення дитячого відділення відзначає і мама маленького пацієнта. Правді говоря, останній раз ми лікувалися 10 років назад, то 10 років назад і зараз це небо і земля. Якщо 10 років назад то там ще було спірт, вата, лампочки, стиральні порошки, мило, то на даний момент цього нету. Скажімо так, цим лікарня забезпечує. Те, що стосується системи теж дають безкоштовно, фізрозчин – це безкоштовно. Є певні препарати, які потрібно докупляти. Це за вашим бажанням? Тобто ви не захотіли ті, що є в переліку, і вам призначили вже більш сучасні, можливо, чи дорожчі, так? Я так розумію, що просто їх нема в наявності, а так як мені потрібно дитині прокапати, то я їх придбала. Фізрозчином і глюкозою дитині не зіб'єш той самий ацетон і все. Фізрозчин нам дали зараз. Глюкозу теж дали, шприцики, все ж ми дали, катетер вам наш поставили, наклеєчку, все було наше. Ви купили тільки Реосорбілак, бо його немає в національному переліку. Це все. Якби він був там, то ми б дали б його. Але він ефективніший. Да? Аналогічний стан забезпечення в усіх без виключення відділеннях Смілянської міської лікарні, запевняє медичний директор закладу Анатолій Мусієнко. Стан надання медичної допомоги в КНП «Смілянська міська лікарня» за останній рік значно покращився. Провелися капітальні ремонти, покращилось харчування, покращилось постачання ліками. На даний момент хворий, згідно національного переліку, може отримати ті ліки, які необхідні для рятування його життя. Харчування значно краще, побутові умови значно краще. Вам вже сказали, що борщ сметаною, запіканка, компот із сухофруктів, набір білків, жирів і вуглеводів, які потребує людина кожен день. Є. Ці продукти завжди свіжі, завжди вони доставляються вчасно. І хворі в даному на даний момент задоволені. Було раніше проблеми із постільною білизною, він значно покращується. Буквально з кожним місяцем стає краще, тому що ті проблеми, які вони є, вони практично вирішується, зразу вирішується, особливо в останній час. Тобто, а це в зв'язку з тим, що покращили фінансування лікарні, так, що ви заробляєте ці кошти, так? Я б сказав так, що особливо за останній рік влада повернулася обличчям до лікарні, повернулася обличчям до громади міста Сміла, і на медицину пішли великі кошти. І ці кошти відчуваються і в ремонтах, і в харчуванні, і постачанні медикаментами, і в самому дусі існування лікарні. І як я бачу, це і планується і надалі робити. І в забезпеченні сучасною апаратурою, автотранспортом, і тими засобами медичного призначення, кисневої станції, які плануються на майбутнє.